Після звільнення українськими військовими окупованих територій постає задача відновлення життєдіяльності цілих регіонів. Протягом кількох останніх місяців державні структури і волонтери активно працюють у східній частині Харківської області. Через пошкодження та знищення інфраструктури виникли складнощі із забезпеченням населення речами першої необхідності, не кажучи про блага цивілізації, такі як електрика, вода, газ. Тому у деокупованих регіонах поступово відновлюються комунікації і паралельно налагоджується транспортне сполучення. Однією з важливих транспортних артерій залишається залізниця. На Харківщині протягом жовтня 2022 року вдалося забезпечити рух поїздів по таких напрямках, як Харків-Дергачі-Слатине, Харків-Ізюм, Харків-Чорноглазівка, Харків-Балаклія. Але варто сказати, що поновлення курсування поїздів залізницею у місцевості, де велися бойові дії, не дуже проста справа. Останній прес-тур по Харківській області показав, що запуску поїздів передує великий комплекс робіт. Спочатку верифікація ділянок залізниці на наявність вибухових предметів, далі починається процес огляду перегонів залізничниками, оцінка обсягу робіт і безпосередньо виконання технічних завдань. До переліку відновлювальних операцій входять роботи з ремонту пошкоджених ділянок колії, розчистка дільниць від обірваної контактної мережі, забезпечення стабільної роботи засобів сигналізації, централізації та блокування. Проте найбільша проблема, що стоїть на шляху відновлення залізничного сполучення – пошкоджені мости. Від того, які ушкодження має той чи інший міст, залежать обсяги відновлювальних робіт. Цими днями керівництво «Укрзалізниці» та представники преси оглядали кілька напрямків по Харківській області, де триває відбудова пошкодженої інфраструктури. Зокрема, на одному з мостів через річку Сіверський Донець будівельники здійснюють монтаж тимчасових підпірних конструкцій та будуть відновлювати пошкоджені частини споруди. На перший погляд, здається, що ушкодження мосту не такі значні, проте для його відновлення знадобиться чимало часу. Характер ушкоджень потребує відновлення основи, на якій розміщено прогонову конструкцію. Далі відбудеться демонтаж деформованих металевих конструкцій. Також відновлення потребує несуча балка, по якій було прокладено колію. Там, де рух поїздів сьогодні вже можливий, відкриваються маршрути, щоб жителі деокупованих регіонів могли дістатися районних центрів або поїхати до Харкова. 10 вересня 2022 року стало відомо, що українські збройні сили завершили операцію з деокупації Куп'янська. Як відомо, тут знаходиться вузлова станція, що сполучає різні напрямки, в тому числі у бік Лисичанська та Попасної. Наразі рух поїздів безпосередньо до міста неможливий через пошкодження мостів. Тому «Укрзалізниця» спільно з місцевими органами влади організували комбінований маршрут, що складається з двох частин – залізничної та автомобільної. Протягом доби до зупиночного пункту Осинове ходить дві пари поїздів. Один маршрут – прямий – Харків-Осинове і другий напрямок – Осинове-Занки. Від залізниці до Куп'янська забезпечено рух безкоштовних автобусів. Таким чином жителі міста мають можливість користуватися залізницею. От така співпраця з громадою. Тут вітає Куп'янськ, справді перший. Точно не останнє, тому це сигнал для всієї країни, що будемо знаходити рішення навіть там, де залізничну інфраструктуру потребуватиме більше часу відновлювати. А друге, хочу також для мешканців Харківщини, всієї України сказати, що ми із далеким сполученням йдемо в регіони тільки на деокуповані. Зокрема, для Харківщини буде сполучення пряме Ізюма та Києва. От тільки відновили регіональне, і вслід цьому ми ще поєднуємо всю Україну, єднаємо з тими місцями, які наші героїчні збройні сили відновлюють. У Куп'янську після відходу загарбників залишився зруйнованим не лише центр міста. На різних вулицях можна побачити розбиті або пошкоджені будинки. По суті, у місті не залишилося жодного магазину. Основний засіб пересування для жителів Куп'янська – особистий транспорт у вигляді автівок, мотоциклів або велосипедів. Двоколісний транспорт виручає на ділянках, де не проїде звичайна автівка. Наприклад, ось цей міст через річку Оскіл з'єднує два різних райони Куп'янська. Автомобільна частина мосту знищена, залишився тільки тротуар, що зв'язує, неначе нитка, два різних береги. Будемо сподіватися, що наближення до міста залізничного маршруту допоможе місцевим жителям забезпечити свої соціальні потреби.
Додам, що рух поїздів за маршрутом Осинове-Занки-Харків забезпечується за наступним розкладом. Поїзд зі станції Харків-Пасажирський відправляється о 6 годині 15 хвилин і прибуває до зупиночного пункту Осинове о 9 годині 50 хвилин. Наступний рейс Осинове-Занки. Відправлення об 11.10, прибуття о 13 годині 28 хвилин. По станції Занки забезпечено зручну пересадку на електропоїзди, що прямують до Харкова. Найближчий за часом поїзд о 13 годині 47 хвилин. Прямий поїзд Осинове-Харків відправляється о 16 годині 21 хвилині, до кінцевого пункту прибуває о 16.35. Загалом по станції Занки у харківському напрямку сьогодні курсує щодоби 8 пар приміських поїздів.